Давайте розберемо ситуацію, коли вас зупинили на вулиці і кажуть про те, що потрібно сказати своє прізвище, ім'я, по батькові. Аго, шановні, яке прізвище, ім'я, по батькові? По-перше, згідно з нового реєстру військовозобов'язаних, в якості рабів. Повістки фактично повинні перестати видаватися, а перейти як електронні. ТЦК з вулиць повинні всі зникнути. Крапочка. Тому, коли вам нібито вручають повістку, яка не заповнена, то інформую, що згідно із закону України про електронний реєстр військовозобов'язаних, ваші дані нібито там повинні бути. І повістка вже повинна бути заповнена за вас і вам надана в електронному вигляді. Але щось ніхто її не бачив. Але електронна повістка без електронно-цифрового підпису, без електронної печатки не дійсна і порушує рішення Нюрнберзького трибуналу. Тому воєнкоми самі порушують законодавство і міжнародне законодавство. Хоча, кого це цікавить? Можете ви відмовлятися від повістки? Звичайно, можете. Хай пишуть відмови і все. Нічого там страшного нема. Хай пишуть. І що? Адмінвідповідальність буде по цій відмові? Ні. От і все. Дані передавати свої не потрібно. Чому? В них повинні бути ці дані. А якщо нема, то їхня проблема. Їхня проблема. Тому що закон, який дозволяє взаємодіяти з державними реєстрами, які надають інформацію про вас в ТЦК, вже є в них. Тому надавати жодну інформацію про себе ви не зобов'язані. Їм треба, хай шукають. Крапка. І не більш того. Але вони взяли моду когось катувати, викрадати. Це почерк Збройних сил України. Вони ж ТЦК, вони ж представники оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України. Так, ТЦК ж це ж підрозділ незаконно створений оперативним командуванням сухопутних військ. Як орган військового управління. От. І він повинен бути не органом військового управління, а органам державної влади. Але чомусь, він взагалі ніхто. Навіть без права створення юрособи. Його так робили. Щоб не нести жодної відповідальності перед ким чи чим. Щоб не нести жодної відповідальності не перед ким. Ось чому ТЦК, коли ви до них звертаєтесь після поранення, посилають вас на три букви алфавіту. Я тебе туди не посилав, бо мене не існує. Саме ТЦК ТСП. Тому що вони присвоїли собі незаконно печатку ліквідованих військкоматів, на що не мали права. Це вже підробка документів, це вже кримінальна справа, це вже присвоєння повноважень службової особи, це вже повалення конституційного ладу, це вже державна зрада, за яку відповідає саме Зеленський, за яку відповідає Залужний, міністр оборони, попередній і нинішній. Тому такий бардак в країні, що ніхто ні за що не відповідає.
і каже тобі: я тебе туди не посилав. А за контрактом, хто заключив, ніхто нічого не добився і нічого не отримав. Мізерні гроші, які і ті заблокували на картці. Або відібрали і переписали вас на позаштат за 500 гривень. Ось така сумна правда життя. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал. Саме на мій YouTube канал. Роби лайки, репости до цього відео. Коменти обов'язково, поширюй максимально. Хай люди знають правду про свавілля Збройних сил України. Частини оперативного командування сухопутних військ, за яке відповідає Залужний та весь склад Генерального штабу. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі ТЦК та СП, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорство». Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую, як вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень, така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультую також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.